липня санктуарій Матері Божої Рудківської відзначив храмове свято. На урочистість зібралася численна парафіяльна громада, а також гості з навколишніх сіл та містечок. Святкову месу очолив отець доктор Олександр Кусий, капелан католицьких ЗМІ у Львівській архідіоцезії, у співслужінні з деканом Городоцького деканату отцем доктором Мариком Ніджвіцьким і отцем доктором Яном Щихом, настоятелем парафії у Великому Любіні, та священниками навколишніх парафій, які прибули на урочистість до Рудок. Після святкової меси відбулася урочиста євхаристійна хода вулицями міста, у якій взяли участь не лише парафіяни санктуарію, але й містяни, що вийшли на вулиці вшанувати чудотворну ікону Рудківської Божої Матері і віддати шану її синові у пресвятих дарах. Через Христуса, з Христусом і Христусе, тобі Божа Отче Всемогутній, в єдності Духа Святого. Oh, yeah.